натовці Кам'янського почали отримувати землю, яку їм гарантувала держава. Ділянки, де вони зможуть господарювати, у селі Сотницьке. Це недалеко від міста, на території Петриківської об'єднаної громади. Перші 10 пакетів документів, що підтверджують право власності на наділи, учасникам бойових дій прямо на місці вручив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Продолжаем заниматься решением проблемы выдачи земельных участков для наших участников АТО как под строительство жилья, так и под строительство гаражей. В связи с тем, что, к сожалению, в городе отсутствует в необходимом количестве земля, мы обратились к нашим коллегам в Петриковский район, и они пошли нам навстречу. Голова Петриківської громади наголошує, вони радо відгукнулися на прохання Кам'янської влади. Каже, їхня співпраця з Кам'янським дає позитивні результати, тому вони зацікавлені у розвитку взаємин і в тому, аби на вільних землях поселилися люди. Задоволені й захисники, говорять, вже навіть не сподівалися отримати шматок землі. Буде як би поселок Атошенька. Всі будуть знати друг друга, будемо друг другу допомагати. Я, чесно говоря, на цю землю особо навіть і не рахував. І я дуже рад, що наконец-то це все, ну, по крайній мірі, вийшло на фінішну пряму. Прекрасне місце, просто замечательно. Я тут буду жити. Загалом на території Петриківської ОТГ виділять 500 земельних ділянок для учасників АТО з Кам'янського. 200 атовців вже отримали дозволи на розробку проєктів землеустрою. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».